У Мексиці волонтери збирають речі для постраждалих внаслідок вересневих землетрусів. Аби привернути до цього більшу увагу, активісти перевдяглися у костюми зомбі. Чи дієвий це спосіб, знають наші кореспонденти. Страхітливий грим, лахміття та справжня орда мерців різної статі та віку. За таким видовищем стежили жителі Мехіко в центрі міста. Юрба зомбі нікого не лякала, а навпаки, розважала та ще й закликала до добрих справ. Переодягнуті активісти допомагали збирати необхідні речі для постраждалих під час землетрусів у вересні. Наша основна цінність – це толерантність. Один зомбі не нападає на іншого. Серед зомбі немає дискримінації. Усі вони вкушені іншими чудовиськами. Їм байдуже, кого кусати. Стару людину чи дитину, бідного чи багатого. Вони не вбивають, а навпаки створюють нового зомбі, нового друга. Якщо в цих створінь такі цінності, то чому люди не можуть перейняти їх хоч на день? Після низки нищівних землетрусів тисячі людей лишилися без даху над головою та елементарних побутових речей. Тому важлива будь-яка допомога, кажуть зомбі-волонтери. Масштабністю та колоритом ходи вони намагаються привернути увагу громадськості до проблеми. Водночас такий парад – ще й гарна розвага. Ми справді добряче повеселилися і думаю, це дуже гарна ідея зібрати пожертви для постраждалих під час землетрусу. Ми розважаємося і водночас робимо корисну справу. Країна досі в скорботі за майже 1500 загиблих через вересневі землетруси. Такі заходи допомагають людям відволіктися, перезавантажитися і жити далі. Людмила Панасюк, новини, телеканал Інтер.